Це котельня на біопаливі, що по вулиці Соборній 225, її потужність близько 10 мегаватт. Саме тому вона дає змогу забезпечити теплом чималу кількість бюджетних установ та за необхідності прилеглі житлові будинки. Сировина тріска, тобто відходи деревини з місцевих лісгоспів чи підприємств нашої області. Як правило, це абапл, які обрізки після того, як ділову деревину використовують там в інших галузях, дробиться, і оце є паливом. От для такого об'єкту. Вже третій опальний сезон. Це реконструкція 10-мегаваттного котла, який раніше був на газу. От наша компанія зробила його реконструкцію от ще 3 роки тому. За опалювальний сезон дана котельня спалює до 80 тисяч кубічних метрів тріски. В першу чергу це вибір енергоносія, адже замість газу є можливість використовувати біопаливо. Зрозуміло, що це може позначитись і на кінцевій ціні на тепло, ба більше і на енергетичній незалежності нашого міста. При необхідності ця котельня могла би забезпечити, якщо б вона працювала сугубо на населення, біля 30 середніх будинків забезпечити теплом в опалювальний період. На альтернативному паливі у Рівному працює 5 котелень різної потужності. Обіцяють до кінця року запустити в експлуатацію іще одну на вулиці Макарова. Це буде одна з найбільших котелень на твердому паливі у Західній Україні. Її потужність досягне 20 мегаватт. Ця котельня вже буде впливати на загальний баланс платіжок, бо ми вже перейдемо від виключно бюджетної сфери, де сьогодні працює наша компанія от на альтернативі. Ми сьогодні опалюємо бюджетну сферу, де ми сьогодні маємо найнижчий тариф в Україні. Бо ми забезпечуємо всю бюджетну сферу міста альтернативою. На майбутнє планують побудувати іще 2 на вулиці Будівельників 8, яка зможе забезпечити теплом мікрорайон Північний, а також на Князя Володимира, яка покриє вже центр міста. До того ж, Рівне теплоенерго планує висадити так звану енергетичну вербу, яку в майбутньому будуть переробляти на біопаливо. Робити це планують неподалік Рівного у Дядьковичах. У громади є майже 150 гектарів, які можна передати в оренду під цю ініціативу. Як запевняють тепловики, усі ці заходи допоможуть зменшити споживання газу як основного енергоресурсу для виробництва тепла. Дмитро Тригубець та Богдан Котнюк. Новини Рівного.